Шановні українці, дорогі чернігівці, вітаємо вас з великим святом нашої країни. Сьогодні виповнюється 25 років, відколи українці здобули омріяну незалежність. Серпнева блакить неба та жовто-гарячий зерновий лан зливаються барвами в прапор України. Вже четверть століття ми пишаємося своєю країною і прославляємо її. Творення історії батьківщини, її сьогодення і майбутнього – обов'язок кожного з нас, усього народу. Усі ці роки український народ наполегливо працював для свого добробуту, для поступу вперед. Завдяки власним здобуткам, мудрості, повазі до власної історії. Разом із незалежністю українська нація здобула світову шану та визнання. Здобуті в боротьбі свобода і незалежність дають нам сили і натхнення впевнено дивитися в майбутнє. Щиро вітаємо всіх українців цією визначною датою. Бажаємо миру, щастя, добра та достатку. Бажаємо успіхів в усіх справах та починаннях заради процвітання незалежної України. Нехай серця сповнює гордість за нашу державу. Прагнення до єдності та порозуміння. Зі святом вас, дорогі співвітчизники! З Днем Незалежності України!